Голосу русину Подкарпаття. Наш днішній герой – простий подкарпатський фатьов, котрий не привокся хвалити своїми заслугами. Хоч кіть припозератися, вони в нього суть майвеликі і у многих прославлених меценату. Це й підпора фольклорних рокашу, ремонт старої дерев'яної церкви та й другі діла, за котрі Василь Дроговецький говорити не хоче. Он просто робить ту роботу, котру любить. Ще безперервно займається самошколованням, хоч Василь і не студіював історію у вузах, а й бо знає ліпше гі многі дипломовані історики. Знає, бо любить історію, хоче її знати і доносить її гі екскурсовод, бователям других областей України, цим самим ламаючи стереотипи про сепаратисту русину, котрим у головах глем дурної, як Україну порвати на части. Ще Василь має дяку утворити в Поляні будучному історико-етнографічний музей і дегустаційний зал, де можна буде попробувати файної паленьки вадь вина. Або ліпше він розкаже вшитко сам. Слухайте голосу русину Подкарпаття. Василю, слава Ісусу Христу, говорять у нас честь довкола. Честь довкола. Знав, що родилися у Арданові, колись Єшевський, Аднізберевський район, село з багатою історією. Можете дещо розказати про свою малу отчизну? Ну, я родився в тому селі 3 місяця ЕЗРД 175-го до Різдва Христового, Анно Доміні, значить, як писали колись у книгах церковних, у нас вже рік Божий. То вже, да. Значить, наше село славить в першу чергу, ну, це нашу Ордановську сливовицю. Навіть пише Павел Чучка про Ордановську 11-ку. Розговори, ходять люди, говорять Шелеячину, ж була в нас така паленчарня, де в центрі села люди в давнину могли, наприклад, принести там і забрати сливи, це дички, у кого були якісь борскви, це що там принесли, і там і могли переварити, з нього за то заплатили, і могли їм переварити і дати їм паленьку. Тобто, і, ну, чим найбільше, тим се славить сливовиця, тому що село наше знаходить у впадині такі, де якщо проїжджаєте, видко такі, ну там гори Гат, Богуслав називають, і та гора у північних тих вітрів, і у нас, наприклад, Дунковиця, різниця у нас 3 кілометри, бо у нас черешні і сливи, то швидко скорше дозрівають, чим, наприклад, у Дунковиці. І саме село славило сливовицю, або історично там є дата заснування 1364 рік. Ну, відносять, звісно, до того періоду ще до монголо-татара, бо, як ми знаємо, що монголо-татари в 1241-му, а є легендарний такий князь Ардан жив. Кажуть, він був, що він був на спошиві усе допомогти князям, які жили там у Мукачівському городищу і замку, бо на той час були городища, були дерев'яні, і говорять, що у підніжжя тої гори там знаходилося одно із небагатьох дерев'яних городищ, і був такий слав'янський князь Ардан. Найбільше про нього говорять в легендах, як і про многих таких на той час князів слав'янських, які проживали на території цього краю. І розказує така легенда, що коли там у 1241 році монголо-татари називали їх писеголовцями. Писеголовці мали шапки, скальпа вовків на голові мали ті монголо-татари, і коли кажуть, вони пройшли там і Броньківське. І лице маленько не таке, очі не такі, ну а близько їх не дуже виділи, коли близько видів, то дуже се не вертав, то попадав вже і заганяли геть, забирали. Ну, та й кажуть, коли вже в цій одної з великих військ, яке стало під Мукачівською городищем, та й сій Ардан із своєю дружиною прийшли допомогти цьому князю, і кажуть, дуже була велика бійка, з 3 дні били в тій бійці, утіснили їх аж туди на гори, туди під гору Гат, вудкіть іде така, і кажуть, що коли перемогли, та цей Ардан гойкав Богу слава. Богу слава, Уткіті походить назва гори.
значить, нашої Варданової. От, ну, а також там є версії, що кажуть, був там колись перший хреститель якийсь там, значить, і говорять, що була в нього, в той час біда була з водою, тому що кажуть, туди у нас Мухів ярок тече селом, води було не так і много, ну, і там десь під тою горою був такий монах, який називали його від слова Йордан проходило, бо в нього була керниця, і кажуть, коли приходив за водою до нього, він мусив їх осячувати, і значить, назвали Йордан. Ну, пов'язують такі дві назви. Ну, село таке невеличке, і кажуть, сама слава проходить у тих далеких часів, тому що якщо брати городища, у нас у давнину, в принципі, були і Хуське, і Броньківське, було Мукачівське. Однозначно. Значить, І там треба буде по лесику повзирати карту. Мені ся видить якраз там городичі, що так маємо знамениту куштановську культуру. Тож фактично це цілий пласт такий культурний, що понаходили, що там було. І то дотепер вражає, що знаходили якраз іменно у тих містах. Я перебив вас, перебачте. Ну, не ж то все добре. І, ну, і це село, яке ну, славилося, тепер у нас вже донедавна славило, бо там білий камінь у нас там андезиту до цитої породи, і під саму ту гору Гат, там, значить, білий тот камінь. То Баня була. баня. Так і у нас і називають. Баня, живуть під баню. Ну, так, і село, яке, ну, там більше 500 номерів, ну, я вже десь 35 більше років, як пішов із села вже. Так, що, як кажуть, верем корінь тую поляну. Часто не ходите? Та тепер не часто, бо батьки вмерли, були ми першого на свічки листопада, попалились ми на всіх святих. Ну, та і все, сталося, там сталася сестра двоюрідна, і так що обисцям продав вже, то, бо нікому було позирати за тим. Або сад, виноградник, сливи, сливовицю, покійні батьки, то все, значить, робили. Ну, так розклало життя свої пріоритети інші. Василю, ви перфектно знаєте історію, при тому, що вони закінчували історичний факультет. От коли така любов до історії у вас се пробудила? Ну, історія то доста широка штука, знати її практично не можу, тому що... Ну, понятно. В общому є різні джерела, беріть любі там різні книжки різних авторів, і кожен по-різному висвітлює ті чи інші події. Одні пишуть так, другі пишуть так, треті так. Саме більше я почав водити екскурсії, коли до нас у Поляну то прийшло, мама каже, москалів, да, прийшло із Росії, і я туди перший раз заробив просто свої шарові гроші, підвісив тих москалів у колибу, і паком собі сіта подумав, що це непоганий, як кажуть, бізнес. Ну, та й перший раз я попав на Синівір. А треба було щось розказувати. Треба було щось розказувати, я й сам не знав, де то це Синівір знаходить, звідав людей по путьові, значить, ставав, а в них вже були... На той час вони кажуть, так, Василь, наш треба повезти на Королівський замок, на Виноградівський замок, на Невицький замок. Я сам тут і замки самі не бачив. І мені вже, коли я з ними вже поїхав, мені стало дуже цікаво, я почав вже сам досліджувати. Ну, хоч в школі я це непогано вчив, бо ну, яку нам не давали, там у яку школі нам не давали давали. історію про Закарпаття. Не? Так що я почав сам уже то ходити, читати сам, много там слухав постарших людей, хто що розказує, то що, ну, і пак помало то мені це дуже полюбило. Я почав досліджувати, то, що много людей приходили і задавали питання, на які я не міг відповідати. Так що почав я практично там в 2008 році, я вже диплом дістав екскурсовода, були в нас такі курси, ну, та й вже почав я досліджувати, вивчати, і по теперішній день читав, глядав, ну, коротше, хочу щось знати ще, значить, більше. Тобто самосвітово займалися, глядав, де що можна було знайти? Де можна було, мені все цікаво по нинішній день. Коли щось говорить, розказує, я прислухаюся, я роблю якісь виводи. Ясно. У процесі ошколовання, фактично, я б повів зглядування нашої історії, бо у вас не було таких вже джерел, що вам подали, і ви їх просто-напросто читали, ви глядали. Но ви увиділи якусь різницю, скажімо, між жителями Подкарпаття, нашого краю, і тим, хто приходив? Різниця по-любому все є, того, що перше, що за наш край не знає ніхто.
І на якомусь мові на початку мені було дуже легко з ними, бо вони приходили, я їм міг розказувати все, що почув. Вони це так не розуміли, якщо чесно. Да, вони там у себе мене постійно звідають: Василя, хто такі русини? От хто такі русини? Ну, мені це приходило розказувати про Олександра Духновича, про будителя, бо як би ви з мене ходили в Євмукачеві пам'ятник вулиці Духновича, і у нас у Поляні Духновича, і в Ужгороді, і так далі. Що то був, що то? Ну, я розказував, що був просвітитель, який, значить, народ свідчував того, що, ну, можу говорити много, що тут живуть мадяри, живуть багатонаціональний край, але в основному вони були будителями Іван Фенцик, які випускали журнали, листок, додаток, там, значить, Тому основна задача, що вони зробили, це не дали асимілювати наш народ, бо інших би була біда. На даний момент уже по-нашому ніхто не говорив, бо не вони туди. Ну, і вони звідали все, Василя, що там, які русини. Ну, я їм почав вже висвітлювати, розказувати, ну, і коли там я їм говорю щось по-нашому, по-закарпатськи, а що це за мова, що це за бесіда? Ну, кажу, це бесіда наших предків, це бесіда, які, значить, говорили колись наші предки. Ну, і там утки руснаки, що за русина, що це руські, кажу, це не руські, це українці. Тобто приходило мені їм довго пояснювати. Ну, вони і так і ніч не поняли. Рузу не нараз. Значить, да, у них просто слово є таке, ну, в основному всі наші сусіди з Галичини і так далі, то вони то сприймають досить так, бо, ну, агресивно. Ну, при тому, що русофільство у них було розвинуто в свій час бувше, як у нас. Я їм то розказую, я їм привожу приклад про Талергоф, усе, коли русофіли почали зажати вже в період там проголошення цієї ЗУНР. Ну, вони все одно то по-своєму сприймають, ну, кажуть, все нормально. Просто, ну, біда в тому, що я, коли розказую щось про цей край, я старався розказувати, що проходило на ті часи в інших областях. Тому що, ну, треба людям освітлювати події цього регіону. Ну, це фактично сприйняття такої, воно вже йде упередженості. Бо тої упередженості не було, бо історія була чиста, там много бо цих проблем і не було. Вернемося опять до вашої роботи, якраз як екскурсовода. Тепер вам вже, я думаю, легше давати екскурсії, так? Вже уроблена якась система. Намного проще тепер стало того, що перше, що наш регіон на нинішній день є самий безпечний регіон. Тобто у нас тепер на нинішній день і комендантської години є, і люди, коли приходять, вони в шоці. Ну, тобто вони найбільше кажуть, що ой, там вас там уже мадяри вас там захищають і так далі. Ну, мені це приходить їм пояснювати, що на самому ділі того не радикально настроєних у нас не є людей, ніколи не було. І міняти фактично владу, це державу ніхто не збирався. Тобто русино все жили у тій державі, в якій жили, і при тому не порушували закон ніколи. Так я їм то питався пояснити, що ці наші народи жили у складі 22 держав, ну може й більше, і не було радикально налаштованих людей, хоча були війни, в яких брали участь наші. Притому воювали чесно, і ніде не предавали, не били в плечі. Як там ще Ференц Ракоці писав, що Генс Фіделісіме найвідніше плем'я. Найсильніше, на якого се можеш положити, то русина. Самонадіжних воїнів він ще не видів. 700 русину за переказами були його лічну гвардію. Охрану. Особисту охрану. Ну, та йде він, король Матяш Корвін, знаменитий з Стеблівки, Солдобоша, Павло Кедес, теж тілохранитель короля. Ну, і таких, по суті, знаю, ну, а візьмемо Друга світова чеська легія, фактично, хто там воював? Воювали наші, при тому воювали чесно і ніде не предавали. І ви це все розказуєте людям. Ну, кого цікавить, кого інтересує. Кого цікавить, то, що у них найбільше цікавить, куди ми дійдемо. У них цікавить, куди Закарпаття дійде, бо вони вже видять останній час рухи, і куди ви, Василю, ну куди ви підете, це підете мадярам, це підете чехам, це підете словакам, це румунам, тобто вони... Люди приходять сюди, вони нас роздивляться, вони кажуть, ні, ви не такі, як ми, тобто вони точно видять нашу культуру, як ми живемо і так далі, тобто і вони розуміють, що ну,
Айбо кажуть, Наша задача фактично жити нормально. жити по-людськи, і коли я їм кажу честь довкола, вони позирають на мене, що то значить. пояснювати. Я їм мушу пояснювати, що кажу, наші предки ся так здоровали, і вони бажали честі, поваги кругом. Тобто, коли ми це почнемо уважати один другого, Щоб врага не було ні правда, спереду, ні ззаду, да, ні справа, ні зліва. І би ми уважали один другого, то у нас буде все нормально. Коли ми будемо розуміти, що да, ми, одні мають свою історію, другі мають свою історію, да, тобто Галиція має свою історію, ті мають свою, значить Київ має свою, Чернігів має свою, тобто у кожної, Полтава має свою історію. При тому треба частувати Да. і своє, і чужое, само Все, собою. я все їм кажу честь довкола, я вже такі гості, які вже приїжджають не перший раз, і що вони, честь довкола, пане Василю, честь довкола, все. Все, що, Ти вже ся не боїть. ні, ті вже знаєш, розуміють, це да, добре. що туйка все, що той народ, значить, настроєний. Екскурсії це таке щось як свадьбо, трафунки інтересні. Бо розкажіть, да, що з такого, щось інтересне, смішне, там, що ж оберете? Я на екскурсії ходжу всякі. Я останнім там до війни я проводжу екскурсії в Будапешті і в Відню. Я возив людей на екскурсії, в мене 5 годин на Будапешт, Відень. А тут ми робимо екскурсії різного плану. Я устрою вечорниці людям. На вечорницях, коли ми, значить, тут є ансамбль Звірчанка в нас, тут є з Рудніківка, там дівки співають, там, троїсті музики, правда, не дуже то в нас вони встигають, бо ті б танцювали люди. Та й коли я кладу вечорниці, та в нас половина, не половина, вони сидять, вони ніч не розуміють, що вони між собою говорять. І, коротше, і вони не розуміють, всі се сміють тут, а вони рот відкрили, вони не розуміють, що говорять. І кажуть, Василя, давайте нам перекладуйте. Тобто приходиться мені там усякі їхні там прибаутки перекладувати. А саме останній случай в мене саме був смішний. І сплавляємо в Тисі на річці люди. Це в нас була така команда Broker Service Group, то вони вже мене 3 роки приїжджають, я їм роблю там екскурсії, дегустації і так. Те, що варю їм бограч та й крумплі печені. Та й нарізуємо собі над рабльохом солонину вже, та на Палачиндовці солонина стоїть вже, а я там бограч дривався, вони кінчили, йду десь там збирати, коротше, паслися недалеко корови 2. Та і все, там шофер сидить в автобусі, бавиться в тому гуглу, що є там. І я позирав, а Палачиндовка пуста корова з'їла солонину. Що робити? Я там стою коло тої ріки, там колега, тот мій Мішко Станкович, каже, йди десь солонина. Як солонина? Каже, та корова з'їла. Як корова з'їла? Пішов, коротше, в село, там от баби, каже, дайте солонину. Каже, як, де солонина? Така корова з'їла. Там 2 корови, каже. І то та корова, слухайте, це був капець, коротше. Якийсь дякбак із тим ситуації. Та десь пішов там, та купив солонину і приніс таку, солонину не на крумплі, бо на крумплі треба, а він приніс там такий бекон із пластойкою, що то. Якщо люди були голодні, взяли. Коротше, і бограця не догорив, і то був такий. Я ще чув якраз історії з екскурсоводами, що каже, котики Ференц Ракоці Дрой, та тут каже, що Анжеліку любив. У нас екскурсоводів є много, кожен розказує своє, а що розказувати? Бо розказати людям, розумієте, треба щось знати. Каже, кожен хоче, до того, що розказують казки там людям і так далі. Є люди, які приходять до нас, які дійсно щось десь знають. Вони беруть до уваги все, кого їм що розказує, розумієте? І вони приходять, бо щось тут видіти, щось учути. І питають, переходять Василя, а що там то, а що там кажуть, ко такі там волохи, ко такі там, є багато питань, які мусять... Це ще навіть не ізглядовано, бо волохами фактично частина Подкарпаття волохи, то розумієте, унікально. Нас Волохово, то ж Волохово рахуйте, там Бог знає, це то слов'яни, це то все-таки волохи живуть. Тоже різні є версії. Це вже перемішані, бо пастухи, волохи. То інтересно дуже. Когось взагалі це волохи він поєднує з волхвами.
З Волхви, бо вони Ага, чули, Волхви прийшли до народження Ісуса Христа, то вони питають, Це що взагалі вудки інтересна Волоха версія. там. Це взагалі інтересна версія. Так що вони то звідають, є, що люди приходять, їм розказують, їм все рівно, вони це не цікавлять нічі. Я покажу, що ой, Василь, ну тобі так гарно. Я кажу, а щось сте для себе взяли, похопили сте щось, то, що я вам розказував, бо я не лише хочу, я хочу, щоб ви порозуміли, хто тут же є, чим се займають ці люди, чим вони живуть, які в них пріоритети, до куди вони позирають, яке в них взагалі будуще, розумієте, значить. Ну, ми розуміємо, ви європейці. Тобто вони приходять і говорять так. Так що робота не із легких, із легких колись не попаде якийсь там між ними чоловік, який то знає. То, що були в мене і там із кандидати історичних наук приходили, і професор там із Луцька написав книгу історії, я мало перепозирав, кажу, на що тут пишете, на що пишете, то що ваші книги ви, андивши пару років потягнете, ваші книги будуть вчити дітей, що вони вам будуть вчити, ви розумієте? Кажу, утки ви берете цю інформацію, мене дуже цікавить. Василь, ми там беремо там з КГБ, в Росії, якось ФСБ нам дає, я кажу, ви се смієте, кого вам дасть ту інформацію, кажу, не пишіть, ліпше не писати нічого, писати то, що... Буде чревато через Чревато того, що десь до того дійдеся, все одно десь якась спливе десь по-любому інформація. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Позирайте, ви вже фактично полянський чоловік, ви вже не Ардановський, ви вже тут майже прикипілися, вже ваша отчузнена. Ви не думаєте зайнятися написанням якраз історії Поляну? Тепер я вже просто, у мене є взагалі проєкт, я хочу відкрити музей у Поляні взагалі. І я помаленьки збирав, недавно до мене попала в руку пляшка мінерального воду, значить, якої не є. Тут не одного екземпляра більше не є, але ця фляшка 1933 року на 3 мовах написана, тобто на русинській мові, на німецькій і на мадярській мові. Тобто із етикетку, пляшечка, все, графію Шембурні Вуги. 1933 року на нього пише, там пише рекомендації, склад води, значить, полянай, на нього пише. Тобто, я би хотів зробити щось таке, якийсь музей, дасть Бог закінчиться війна, то я почну після війни. Муніципальний музей у Поляні його мусить класти фактично. Я вам кажу. Там тільки люди приходять і хочуть знати, а крім того є що знати. Там навіть у старі часи ресторани, і воно вже описано, є вже література, де то випливає. Навіть Поляна споминаються всі сашоруські офіцери колись проходили сюди під час венгерського походу 1849 рік, то вони Поляну споминають. Якраз іменно де там були, що як ночували там. Це ви говорите по Івана Паскевича про те. Армія Паскевича. І дуже там же заводи були, по-моєму, спиртовий завод, там дуже інтересні факти. Так при Шембурнах була гуральна, були воскові фабрики, були деревообробні, були мінеральні заводи, то все є. Маєте 2 марки, тож не тепер появилося Поляна Купель, Поляна Квасова, тож фактично іде із 18 століття, може ще й скорше. Символ наш став це, що чоловік наливать бочку, воду в бочку наливать, да? Тобто бочку чого? Як виявляється, що і цією воду робили фричу в Європі, тобто її доставляли і до Будапешта, і в Відень, і в них ще по нинішній день така є традиція, аперитив, тобто роблять фрічі. І в нас люди теж по селах їли фрічу. Навіть тепер на цих мадярських селах в нас кажуть, ні, та в них по нинішній день із тими сифонами, з газом. І то йшло по всій Європі, і крім того, сюди люди приходили дуже многі, найбуде не Ліпіно було, бо там таким курортом центральним, або Поляна не відставала, то й теж були спальні міста, і кухня ся ділила, якраз іменно сокачі робили і для жиду окремо, і для наших окремо, то унікально, то дійсно всякий зробити музей, і дослідити себе, буде багато таким матеріалом, і дуже інтересно.
розповісти про людей. От і ще що на основі етноматеріалу не думали сте якраз іменно, ви вже повірили, що вечорниці готують, а щось розширяти. Це розширяти треба перше мати спокійний час і Ну, ти мати на передай то той час. час, і мати, коротше, як кажуть, не на часі, не наш каже президент. Та й ми б прийде, є в мене здання, такі є колишні склади, такі, то дуже мощні підвали є. Так що я вже збирав, у мене вже там є такі предмети, колекціоніру, щось там. І то все я укладу там, щоб лишити, як кажуть, після себе щось, то що мало того, що я ходжу тут розказую, чи да, людям щось, я би їм ще хотів щось указати. Значить, я мав вже там, я кажу, мав вже 5 гунь, мав вже, то є з того, що про Поляну все згадує як про вівчарське поселення у перших спогадах. Ну, а чим молися, то люди більше займати. Поляна якраз і сама назва, маємо з боку Дідьковиця, то ще унікально, окремо є село в минулому. Ну і тепер З Дідьковиці все і починало, в принципі, з село Поляна. ну, маємо Сусково на території, оте маємо в минулому це Сусково, це Ервінсдорф, нове село, фактично Нове швабське село. поселення, Ну. і маємо Йобовиця, от такі Йобаки всі походять, фактично от... Ну, Йобаку виділи сте останній перевод. Русин, Йобак, Русин, сепаратіст, так що з Йобаків не буде викивати. Всі не винуваті. Всі, так що це є таке у нас. Вже такі біду не робили. Да. Ну, так що рекреація, чому я хотів з вами якраз говорити? Тому що рекреація це фактично будучне Подкарпаття. Це буде колись 90% і прибулі, і життя Подкарпаття. Тому що люди, які будуть жити у тому якраз місті, де будуть всі рекреаційні процеси всі проходити, вони будуть так це по-другому задіяні в тому всьому. І тому якраз як вас, чоловік, який все знає, бо пройшовся, як кажете, почали сте з маленького і пройшли сте все. От ви можете розказати якраз от все з середини, тобто не прийти з Києва і той плани строїти, а якраз з середини, як це може швидко розвивати. Як думаєте, це помогла б співпраця із русинами от, других держав от якраз у цьому плані? Та ви ж позираєте, що на днішній день русини це єдиний, котрі щось роблять, котрі щось печатають, якісь газети, десь знаходять, десь в журнали оцюзнені і так. Ну, у мене ж є ці журнали, дякуючи вам, я тут читав, пробирав собі, беру щось собі теж корисне, того, що, ну, і якщо ми забудемо свою історію, у нас не є будущого. Любий народ, який би не був, доки у них не є історії, в них немає будущого. Вроді бо фраза така затаскана, в той же самий час другого не придумано, дійсно. Кого буде не тямить, хто не тямить прошлого, то не буде мати. Ну так як, що ми можемо вказати людям на нинішній день, коли ми приходимо, в нас помалу традиції відходять у небуття. Там ми можемо говорити про той поганий Радянський Союз, да? Можемо говорити, да, знищена історія, забита, все. Або позирайте сюди коляди. Коляди нам забороняли, нас ходили, ганяли комуністи, або у нас колядувало діти більше як тепер. туди, чим ходять тепер. Коли нас ходять колядувати? Позирайте, селем один такий приклад маємо. На коляди. Практично всі традиції відходять у небуття. Правда. Всі традиції. Ходять, що там, ну, ще десь ходять, десь огонь ходять класти, тепер і огонь не можеш класти. А колись то все забороняли і колись люди стремили до того. Ну, себе мала перейняти школа, у першому шурі є клубу, ще де вони ще є, там фактично мала йти підготовка Бетлегему, там бо мали до Сохтаж, бо мався держати на цьому рівні. Держава тепер не запрещає. Ну, або в той же самий час діти самі себе не готові вже зорганізувати, як колись старшина помогла, а тепер фактично старшина не тямить, не співанки не тямлять. Колись сіли за стул, співали на свадьбі. Тепер вже старі співанки, наше покоління вже почти не тямить. Да, так що ці би традиції якось, ну, я кажу, я щось роблю там, бо в мене ті жіночки, я їх там придержу, десь треба виступили, десь усе, вони собі вже пошили костюми. Я хотів зробити тот вертеп, ну, то одно, то друге, то третє, то локдаун і так далі. Ну, або в будущому у мене є створити такий великий вертеп, тому що ну, він у нас він
доста популярний буде, тому що я не знав, де тільки людей сходить, ну, крім, звісно, Закарпаття, як у нас у Поляні. Де це тільки людей. Там Поляна фактично могла б Зараз у стати нас, центром. конечно, зараз у нас є, наприклад, у Сонячному, ну не тепер, а в дуже добрі дні, то раз 5 тисяч чоловік там ходить. Це був центр не лям туризму, а етнотуризму, де бо якраз ті люди прийшли сюди і вони уці уходили з позитивними емоціями. Ну і ще одно, і кажете, що до вашого колектива? Їх можна буде вивозити, кончиться війна, вивозити за границю. Там звідують цілий час, це є файні колективи, котрі б могли виступити на їх множественних фестивалях, бо там фестиваль за фестивалем іде. Русином, мабуть, Словакія приміром, та не Словакія, Румунія, Сербія, Хорватія, всі мають етнофестивалі, але Словакія сама більше. Польща прекрасно, там теж от якраз біанале у Криниці з другої. Далі Лемковська ватра, якраз на чужині, вони там дійсно все швидко проводить. Там сходяться русино з цілого світа, туди ми возили свої колективи, і це було добрі, вони б сюди могли приходити. Це б збагачувало нашу культуру і фактично ми вже тут дійсно стояли на ногах моцно, вони б не журили, бо зміся, що співанка наша десь забуде. Обов'язково і треба десь теж записувати, печатати ті співанки, того що відходить усе. Відходить у небуття. І це треба оберігати, доки є така можливість, того що з цими жонами вже, які ми вже 3 години даємо 3-годинну програму. Ну, це 3 години. Тобто, і, люди довольні, приходять, ми співаємо співанки і наші, і співаємо співанки українські, тобто, які знають усі. Десь треба, якось скажу, підтримувати, не маємо тепер такої можливості, тому що... Війна, по-перше, чоловіків не упустять, щоб вивозити колективу, і тут не дуже все розпіваєш, бо то ясно, війна, смерть якраз... По-різному ставляться люди, по-різному. Одні війна, другі, так кажуть, просто було і всі часи, всі воєнні. Так розказують, що предки наші колись казали, що убили не було війни. Убили не було війни, що вони собі там говорять, яка війна, що їм є куди, видите. Кажуть, що ви займаєтеся і таку меценатською діяльністю, тобто старі культурні пам'ятки, десь стараєтесь обновити, помочи десь, наприклад, щось удати, якісь нові видання, тобто і в цьому напрямку ви робите. Один із наших проєктів був, я теж так, пообіцяв, прийшли хлопці з Уклина, Василь, треба було допомогти там перекрити цю церкву. Стареньку шкода, бо замикать, затікать. То я кажу, викупіть шинглю, бо там вона шинглями була перекрита. Ви купіть ту шинглю, а ми прийдемо, то я то перекрив. Знайшлися, хлопці знайшли шинглю, виявилося, що шингля одна стоїть 10 гривень на той час, то це було 2019 рік майже. І треба нам 3 тисячі було шинглів, хоча невеличка така будова, 30 тисяч, то на той час було великі гроші, то не було грошей. Я кажу, то можемо зробити що, можемо драницю перекрити. І я тим робив вже, і мій тесть мені допомагає, Юрій Юрійович Лебович, він столяр такий. Взялимося за туйки, вже треба драницю, я в Міжгір'я поїхав, бо там я знав хлопців, то ми закупили драниці, купили ми мало більше тої драниці, бо там драниця шиліяка, там і крива, і така, і сяка була. 3 тижні ми робили на тій церкві, я думав, що ми за 3 дні то перекриємо, бо не все так просто, як я думав. І то ще так Бог дав, що за ті 3 тижні не один день дощ не падав. Бог допомагав. Я вам кажу, то, як виявилося, я туди зрозумів, що як люди тут і строїли ті церкви. Хоча це невеличка капличка, вона там якого 18 Тому вона унікальна. Всього 3 церкви є такі, з так звана мала готика. Такі церкви строїли у селах, де мало людей було, тому що, щоб удержувати її могли. Тому це унікально, дійсно. Я бачив то вже перекриття і шапка дулу. Ми перекрили, я саму ту лише верхню, де хрест і купол, то я 3 дні його робив, я його 3 дні переробляв.
І я думав, як туди люди? Так у нас і діалово, і електричний, і прешпон, так ми до того уділуємо, що хочеш тепер. Як то люди там робили? Старі часи. Я 3 дні над тим там кубикував, я то розбирав по-новому, доки я вийшов на якийсь уровень. Ну, ми то зробили з Божою допомогою, то там допомагали і хлопці там місні, бо ми то розібрали, там і Борька Хром'як там брав участь, і хлопці там допомагали. Ну, і кажу, давайте вже зробимо так, бо то було по-людськи, закупили ми цієї льняної олії, розогріли ми її гарячу, ми файно покрили, обробили, але треба ще її обробити, десь буде файний час, там мусить її буде обробити. Того, що дерево вже не то, що було колись. Буде людям служити ще. Я би хотів щось, я кажу, хотів би зберегти, тому що таких пам'ятників архітектури у нас дуже мало, бо у нас була і у Поляні церква дерев'яна. Все, що тут на углові, там хижу тут у стару забрали, то була хижа построєна із дерев'яної церкви. Коли церкву строїли вже із того, то вони розібрали і роздали бідним людям. То, що там заїчики мали, то то було, але, на жаль, не є. А десь на фотографії у нас Не, все шкода. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Ну, а ще в мене є звідання. На Уклині люди у ту церкву ходять, там службу також ще проводять? Не, там не проходить служба. Там не проходить, то чисто вже у нас стоїть? Чисто вона як пам'ятник архітектури, там ми заходили в церкву, я би хотів щось там, ікона якісь, бо вдома мав вже ікона місто, ікона у церкві. Та я би ліпше хотів, найби там ікона стояла. Це дуже файна ідея. Може стати, опять же, таким місто там як мало, да, чого, бо там, Українці православні, да? Там греко-католиків в них не є, а капличка се рахує як греко-католицька. То не важно, тим більше. Та понятно, що не важно. У нас були по 3, по 4 церкви, а де в Виноградові у центрі 4. І не поболися. Так, по днішній день у нас є по селах, там я ходжу по селах, там Ноть-Берег, там я проводжу, я ще дегустації вина проводжу ще. Розкажи за СССР. Я познайомився із виноробом, уже покійний Іван Іванович Урста, значить 2 роки назад він умер. Я з ним познайомився случайно через своїх друзів, і це був 2002 рік. У них 10 гектарів виноградників, і я туди ходжу дуже много років. І так сталося, що дідо все мав роботу, і ти, сина, якщо хочеш. Я, в принципі, був першим двигателем про дегустації. Він робив вино, од нього купували, і він там розповсюджував, а вина добрі в них були. То я запропонував зробити дегустації, ми там ухижі в нього зробили, я такі уціть вільхові повіз туди дочки широкі. Та й ми на тих дочках зробили столи і почали проводити перші екскурсії. Пак то дуже переросло вже. Став популярним, того, що добрі вина у них. І коли він вже умер, постало питання про продовження традиції. Так як син його голова громади, бо вони мало думають по-мадярськи, їм тяжко, як кажуть, висловити думку свою, хоча вони обізнані, та й вони запрошують мене, і я там проводжу ще дегустації. Цей рік практично я установив там рекорд, 85 докторів було у мене, докторів з усієї України на дегустації. А в Поліні не мали б стаття, бо от якраз дегустація, наприклад, паленьки якоїсь файної? Я планую відкрити, там є підвали у нас, історичні підвали. Там є 3 приміщення такі, що там я планую музей краєзнавчий, все, що стосується Поляна, я би просив, якщо в когось є, десь щось треба, я можу щось, якісь фінанси і так далі. І там у мене буде такий і зал, де люди зайдуть і півдецю погостити людей, упити, познайомити їх із нашою місцеву культуру. І, звісно, 50 грам планую, бо там були і бочки з вином, тому що там добра місцевість, так що я б,
кіть Бог поможе, я би це хотів втілити в життя. Дуже добре. Тим більше мінеральна вода це квас по-нашому збоку, так що фріч можеш робити на місці. Ну, звісно, заводи ви видите. Останнім часом якось ми догаздували, що немає де набрати води, кіть, якщо чесно. Ото ситуація поміняється. Я думав, що і Бог над нами. Які церкву ремонтуєте, значить Бог над нами. Не проблема, то, я кажу, лембе було мир на всій землі, то я думав, що щось ми по-любому мусимо після себе залишити, тому що, як ми вже з вами говорили, пробрали, що не будемо робити ніч, не буде ніч. Все. Правда. Все. Що б могли пожидати карпаторусинам Подкарпаття от на нашій землі? Тільки зберігати свою культуру і свою традиції свої, того, що вони, я кажу, це ще, я кажу, слава Богу, що є люди, які хочуть зберегти свій етнос. Тому що мало таких є, де б ми, наприклад, пішли і там говорять про свою культуру. Так, і, наприклад, ті ж самі гуцули, підемо на гуцулі, ми гуцулимо тут 1000 років, не 1000. Там моцніше. Не 1000 років, не 1000, тому що в горах не жили люди, це, я їм говорю так, бо я щось вже збирав з гуцульської культури теж, бо як би там не було, Закарпаття воно край, то я хочу з кожної, значить, щось мати якусь, так що... Бо вони там мають, якраз цей з Богу бернуті має. Все. Так позирайте, гуцули в складі Чехословацької республіки у Празі є фотографії, виходять у своїх національних, тобто у них, їм треба дати дань якусь, ні? Свалявський хор там теж виступав, на фотографії не є, да. При тому, що теж було... Я кажу, і коли будемо зберігати, туди щось буде. Якщо не будемо за то боротися, бо... А нашим братам русинам світу, що би сте пожидали? Щоб вони ся держали там, і якщо в них є якісь матеріали, щоб вони нам допомагали і щоб нас підтримували, чим можуть у наш, як кажуть, тяжкий час, того, що... І слухачам ЛМФМ, що ви сте пожидали? Миру, саме головне, миру, добра, і би ми се навчили вважати один другого. Честь довкола. Честь довкола. Честь довкола, це Дякую, пане Василь. Я думав собі із музеєм, ваша ідея, мені ся дуже полюбила, я ся аж запалив, вам ся все вдасть. З часом історія Поляни буде ізглядована намного глубше, як є тепер. І це дякуючи вам і таким, як ви. Дякую. Слухайте голоси русинів Подкарпаття. Голоси русинів Подкарпаття.